Не зміг приземлитися та повернувся назад. 27 грудня через погані погодні умови турецький літак був змушений повернутися до Стамбула. У прес-службі Одеського аеропорту розповідають, що рішення щодо повернення повітряного судна назад до Туреччини прийняв капітан після кількох спроб приземлитися. Відомо, що літак мав сісти об 11 ранку, але коли саме пасажири цього рейсу повернуться до України, поки що невідомо. Зазначу, що інші рейси з Туреччини не були скасовані. Літаки з Польщі, Німеччини та Ізраїлю прилетіли за розкладом.